давно не бачились реальний світ. Моє серце більше року вже на виворіт. Новий заповіт сльозами сиріт. Пише воїн той, що був поранений в живіт. Не радіти, що ми вижили, то смертний гріх. Син в руці стискає міцно мамин оберіг. В полі тане сніг, скільки було їх. Кожен з них цю довгу зиму переміг. Хай згасне день і ніч горить. Не плач, це просто грім гримить. Весна настане вже за мить. Завої трени відболить. Хай квіти сиплють небеса. Ісуса зняли вже з Христа. Свята в зруйнованих містах. Людей збирають по хатах. Нет, Поймите одну вещь. Люди, какой мир нам не нужен? Нам не нужен мир. Нам не нужен мир. Уйдите, уйди от меня. У нас был мир, пока вы не пришли. Поверьте нам. У нас мирно все, нас никто не обижает. Я вот разговариваю на русском. Понимаете?
тебе нема. Рейки, рейки, шпали, шпали, а в очах туман. Наймом за кордон, здався Купідон. Все по колу, новий світ, старий Армагеддон. Не забути, не пробачити, не вийти в нуль. Всім роздати, лише б собі вистачило куль. Виплакати жаль, згартувати сталь. Залисніти, заблищати, як кришталь. Хай згасне день і ніч згорить. Не плач, це просто грім гримить. Весна настане вже за мить. Загоїть рани, відболить. Хай квіти сиплють небеса. Ісуса зняли вже з Христа. Свята в зруйнованих містах. Людей збирають по хатах. Больше и больше. И давайте примем за традицию. Каждый день собираемся здесь, на этом месте, в 12:00. Все знают, пускай эти враги отключили нам связь, пускай они все подключали. Но мы из уст в уста будем передавать и приходить каждый день на эту площадь в 12:00. И будем делиться, что происходит в нашей стране и в нашем городе. Слава Украине! Yeah!
блядь? Что такое? А? Что такое? Ну ты кто такой? В прямом. Мы проезжать в своем городе не можем. Давайте посмотрим на газе. Нет, не давайте. Какое право имеете? Ну я откуда знаю, может вы оружие ведете. Какое а оружие? Может у вас сейчас оружие висит? Ну это мое оружие. А вот мое, это мое оружие. Ребята, понятно? Слушайте. Україна понад усе, Україна понад усе, Україна понад усе. Бердянська Україна, Бердянська Україна, Бердянська Україна. Такого орки от Бердянска не ожидали. Відправлю на один плюс один. Українські пісні, їх багато красивих і прекрасних. Я прошу, у кого є громкоговорители, мегафони, техніка, яка може... Мої рідні, я вами пишаюсь. Ми повинні... Мирно! Мирно! Наші освободителі з автоматами стоять такі. Ви знаєте, що ви вже терористи? Ви знаєте, що в Гаї вже суд розпочався? Україна проти Росії. Ви ж повинні це знати. Як мінімум, щоб ви розуміли, що ви творите. Да? Ну, ми не віримо, ми знаємо це. От хлопець із Дагестану, мабуть. Ми вже спілкувалися з вами, да? Здоровається, віч, вічливі які. Вічливі, зелені чоловічики. Thank you.
стати синами вільними. Росли, росли сини і веселили її скорбні літа. Аж поки іменем Христа прийшли козли і запалили наш тихий рай. І розлили широке море сльоз і крові. А сирот іменем Христовим замордували, розп'яли. Поникли голови козачі, не наче стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада. Кад лютує, а Путін скаженим язиком кричить, де он малілує. Отак, Толяше, друже, брате, і козли вагнати нас розрізнили, розпили, а ми питочі так жили. Подайте руку козакові, і серце чисте подай. І знову з іменем Христовим ми оновим наш тихий рай. Слава Україні! Yeah.